Вітаю вас! Сьогодні 20 серпня 2023 року. Неділя! Стріма сьогодні не буде. Літо, гуляємо. Але для вас будуть відео, ну що називається, от вечором зберетесь, подивитись, якщо буде настрій. Вже відео дуже різноплановане. Значить, по-перше, буде відео, ну воно 3 години запуститься, де я вас попереджу, щоб не гралися шахраями. Значить, дивіться, от час від часу ви говорите, а чому вас не попереджали, чому не сказали, куди держава дивиться? Я зараз покажу, куди дивиться. Дивіться, ніхто вам не забороняє гратись із сумнівними, як би сказати, інвестиційними проектами. Це ваше право. Зрозумійте, я багато раз вам говорю, якщо багато ризикуєте, є можливість багато виграти. Таке існує, але в той же самий момент ви повинні розуміти ризики. І тому є перелік сумнівних різних там ігрищ. Там дуже багато біткоїна, форекс-клуби, там різні інвестиційні проекти. І от вам, що називається, ну, пропонують розбагатіти. А я вам пояснюю, хоча не просто я, там ще є державна установа, яка проаналізувала і склала список сумнівних інвестиційних проєктів. І попереджаю вас. Ні, ви можете, але попереджаю, щоб потім не було плаксання, рюмсення. Ой, нас ошукали. Не вас, ви самі себе шукали. Ось така ситуація. Так що таке відео буде. Виключно інформаційний характер. Але, ну, все-таки ж неділя, будемо, так сказати, трішки по-іншому. Значить, дивіться. Буде ще одне відео, яке, я думаю, вам сподобається, а можливо. Ви всі любите мені розповідати про Сінгапур, про економічне диво. Я питаю, ви там працювали? Ні. А хто? Ком працював? Ну, не працював, він кіно бачив. Я розумію. От я зробив відео, де розповів реальну правду про економічне диво Сінгапура. Точніше, як вона трапилась? Чому Сінгапур такий багатий? На чому він заробляє? От ви можете подивитися. Але правда, не оту дурню, яку написав цей Лі. Невже ви правда думаєте, що цей Лі Кюї писав цю книжку? Ви що? Ви що, дійсно лохи? Не думав про вас таке. Невже ви не розумієте, що він це не писав? Ну, за нього написав. І там всі книжки, оте, що він написав про економічне диво Сінгапур, там правда тільки одне. Слово Сінгапур. Все остальне брехня. 100%. Фантазії, видумки. Причому там, якщо ви включили хоч трішки логіку вашу, ви б подумали, що, боже, повна нісенітниця. Ну так не буває. Ви хочете з його логіки, щось таке приблизно. Сонце стало на, от, зупинило свій рух. Дощ почав іти в ту сторону, вітер в цю. От він таке турню розповідає. О, яке чорто диво. Там правди немає, там брехня. А от я розповів правду. Так що, ну, подивитись. Думаю, буде цікаво. Ну і під самий вечір. Відео розказів. Ну, або фільм розказів. Причому з такими інтригуючими назвою. Я вже сам назву не пам'ятаю, не дивлюся. Ангел ніколи не приходить к вам, тому що... А чому він не приходить к вам? Ну, то і розберемося. Це якраз відеорозказ. Такий хорошенький розказ. Там все є. Причому, опять же, як би він реальний, з реальної житті. По этой причине вы можете для себя сразу сделать вывод. Постойте, а я такое уже слышал, видел. Да, да, может быть. По этой причине действительно про ангела, про жизнь, про нашу жизнь. Так что смотрите, мне кажется, это должно быть интересно. Во всяком случае, я постарался этот рассказ сделать такой интересный. Но это под самый вечер. Вечерочком. Сядем, послушаем. А вас, ну что вам скажу? Бажаю, дійсно, я сподіваюся, що ви добре відпочиваєте, відпочили, будете відпочивати. Ну, це таке літо, треба. Знаєте, тим паче, воно так швидко закінчиться. Що сказати, хвилинку, да. Тому бажаю всього найкращого. Дивіться мої відео, ставайте спонсором мого каналу, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Коротше,
все ви це і самі знаєте. То побачите. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості – ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, все розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.